А тепер зустрічаємо Лілі у студії «Ранку вдома», поки що онлайн. Лілічка, доброго ранку! Доброго ранку! Доброго... Маєш чудовий вигляд. Ти чудово виглядаєш. Ти поцілунки, сердечка, все для вас. Слухай, а я тобі скажу мільйон компліментів. Мама, молода мама трьох виглядає просто крутіше, ніж Шерон Стоун, я не знаю, там, Джулія Робертс, Анджеліна Джолі. Ти виглядаєш пречудово, молодець. Дякую, Руся, дякую, взаємно. Як ти почуваєшся? Як малеча? Чудово. Почуваюся щасливою, все чудово, малеча спить солодко. А що може бути, як ти кажеш, для молодої мами краще? Коли дитина нагодована, солодко спить, а мама може навести навіть трішечки красу і вийти поспілкуватися з глядачами, зануритися в ранок вдома свій улюблений, відчути, як воно, привітатися, обійнятися. Так що все чудово. Життя вирує, це найголовніше. А як почувається молодий тато? Розкажи. Так. Тато, ну як, все як в перший раз, я так можу сказати. Всі права першого підгузка, перших, як би так, какавильок, перших там, не знаю, це все належить татові. Тому тут у нас теж все стабільно, тому що тато трьох дівчаток, знаєш, це тобі не просто так. Тому тато в нас має право на всі ці якісь речі, які робляться з малючками, все він робить перший. Я стою просто збоку, споглядаю на насолоджусь, вчуся, згадую, тому що якщо ви думаєте, що третя дитина і ви все вже знаєте, ні. Кожен раз, як в перший раз, все по-новому, весь процес по-новому відбувається. Ти все забуваєш, воно все, о Боже, а виявляється ось так треба, виявляється ось так треба. Тому знову занурилися в оце таке побутове життя молодих батьків. І все як в перший раз проживаємо. Ну, ти передавай вітання молодому татові. Скажи, а як він, старші? Він, тим паче, почекай, серед принцес, не трьох, а серед чотирьох принцес. У нього, ні, три принцеси і мама королева. Так що ти йому теж передавай вітання. Mm. Скажи, а як старші... Тепер тату з привітом. А як старші зустріли нову сестричку? Вони допомагають? Вони так чекали. Ти знаєш, старшенька Діана, якій ну, майже там 12 років, вона вже така досвідчена, вона вже знала, як воно чекати. І вона навіть десь над полі, вона іронізувала, що ну що ти чекаєш? Ти думаєш, вона одразу буде гратися. То знаєш, скільки часу має пройти, щоб вона щось зрозуміла, щоб вона почала гратися. Тобто вона вже такі поради давала їй з висоти пташиного польоту, як вона пам'ятає себе, коли вона чекала полю, а тут народилася поля, яка не виправдала її очікувань і не гралася від перших днів з нею, ти розумієш? А Поліна Андріївна? Тому вона зараз ці поради передавала Поліні Андріївні. Полічка дуже чекала теж, і вона завжди розмовляла, вона відкладала іграшки, вона казала, що добре, що я ось там цю іграшку не викинула, не віддала, що вона буде для Адельки. І дівчата, звичайно, обмінялися подарунками. Ми, як батьки вже досвідчені від Аделіни Андріївни, так само підготували подарунки для старших сестричок. Коли вони вперше зустрілися, вони були в шоці, тому що Адель їм вручила теж подарунки. І я скажу, як вже мама така трьох дітей, що це дуже важливий момент, тому що діти старші, вони не винні, що вони старші, і вони мають право на таке ж саме дитинство, і вони такі ж діти. І тут дуже важливо, щоб вони продовжували відчувати себе теж дітками, маленькими дітками. Так. От, тому Аделька зустріла їх з подарунками, і дівчатка теж від себе кожна підготувала для Адельки якісь подарунки, і це було дуже зворушливо. Вони нюхали її, вони виціловували її, і вона дійсно, Аделька така крихітка, вона така, я забула, що такі діти бувають маленькі. Хоча 3500 ми народилися, 52 сантиметри, але вона така крихатулечка, що дівчатка, звичайно, попросили обидві її потримати на ручках. І я, як мама, знаєш, такий коршун, такий, в мене тваринний інстинкт одразу, щоб все було вірно, щоб все тримали вірно. Але це дуже зворушливо. І зараз вони продовжують знайомитися, завжди біжать допомагати, так що нас помічниць вистачає. А розкажи, до речі, як обрали ім'я?
Я знаю, дуже цікава історія. Ой. І що там закладено в ці буковки? Розкажи. Насправді, ну ти ж розумієш, ви ж розумієте, що ім'я обрати, де вже в родині є двоє дітей, і щоб всім догодити, це треба знайти якийсь творчий підхід. І ми шукали імена і підбирали, і знову ж таки їх намагалися, щоб вони співзвучно лунали разом із прізвищем Дика, там ім'я і Андріївна. І ось у нас Дика Діана, Дика Поліна. Ну і потім народилася ім'я Аделіна. Ну ми думаємо, ну давай поживемо з цим, допустили таке ім'я, трошечки поживемо з цим. І тут мама Андрія каже, слухайте, в цьому імені щось є ваше таке родинне. Каже, а це Андрій, Д Діана, Лі Ліля, Поліна на Аделіна. Ну, фіналочку від Поліни взяла. Аделіна. І таким чином вона об'єднала всі наші 4 імені в своєму імені. І ми сказали, вау, мене, знаєш, аж так мурашки шкірою пішли. Я думаю, оце круто, все. Навіть далі не обговорюється. Ми затвердили Аделіну, Адель. І вже жили якийсь час, що в нас в животику Аделька. Аделька-моделька, Аделі-модель. Ну і там багато різних варіантів. Я не буду їх всіх озвучувати, тому що є не тільки модельні варіанти. Дуже гарне ім'я. Але такі домашні. Дуже. Дякую, дякую. І коли вона народилася, я, звісно, чекала подивитися, чи Адель вона. І вона дійсно Адель. Адель, нас, я бачила. В нас нещодавно на кожного ведучого було по 2 дитини. Тепер в тебе вже 3. Наскільки це важко бути мамою 2, а тепер 3? І чи відрізняється? Знаєш, як кажуть, то, що там де двоє, там і троє. Бо це правда, я чи ні? Трохи я думаю над донькою. Дуже часто ми чуємо цей вислів, що там де двоє, там де троє. Скажу вам, що це не так. Там де троє, там не двоє. Троє то точно не двоє. Ми навіть вперше там вчора збиралися всі разом. У нас був плановий похід до педіатра, і ми поїхали всією родиною, тому що Діану треба було в школу відвести, Поля з нами, Адель до педіатра. І от я вам скажу, що в школу ми виїжджаємо о 7 годині ранку, тому що її на 8 ми їдемо із-за міста. І зібрати 3 дівчаток, я вже не кажу про себе, бо мама вже в машині щось там трошечки привела себе до ладу, нагодувати, розрахувати час. Діти завжди вносять свої корективи, тому що начебто ти вже вдягнув і все, потім раз і треба памперс поміняти. І ти розумієш, що це все треба швидко, щоб все встигнути. І ще 2 дівчат старших, яких треба заплести коси, погодувати кожну, тій скласти ще в рюкзак якийсь сніданок. Одним словом, троє то не двоє. Лілічка, дуже цікаве питання. Слухай, ну ми дуже вже за тобою заскучали. Дуже, дуже, дуже. Коли ти вже повернешся в студію? Так, ну дивися, я вже повернулася сьогодні. Оце вже такий перший крок до повернення, молодець. Правда? Я дуже ви знаєте, рада мій хистий, що я завжди готова. Тобто морально я вже готова. Але в мене є такий бебі-бос, якого звати Аделіна Андріївна. Вона ще й дика. І тут треба буде в неї спитати, коли вона готова буде маму відпустити, тому що ми зараз налагоджуємо грудне вигодовування, і в нас цей процес такий він. І вона така дуже, вона не поспішає. От що мені подобається, чому я вже в неї вчуся, що вона не поспішає. От інколи, от Поля, Діана, вони були такі більш такі жадібні до їжі, вони так раз-раз-раз-раз наїлися і все, і відкинулися. А ця, от вона любить оцей процес, і вона його смакує, і робить це довго. Тому я не знаю поки що, як вона буде готова мене відпустити, як скоро. Але поки що ми налагоджуємо цей процес. Ну, я думаю, що максимум місяць, і ми зустрінемося вже офлайн, будемо обійматися і ділитися враженнями. Лілічка, ми ще раз тебе вітаємо з Андрієм, з народженням 3-ї донечки. Аліні, Аделіні Андріївні бажаємо тільки гарної долі і, звичайно, щасливого дитинства. А вам дякую, терпіння, дякую, міцного сну. І щоб Аделінка була завжди нагодована. От, це головне. Чекаємо тебе дуже в студії. Це така мамська порада. Так, так, так. Дякую. Так, до зустрічі. Дякую, обіймаю серцем.